Як у книзі Ремарка «Три товариші». Щоб не сталося, завжди разом. Сьогодні героями армії нескорних є троє добровольців – Павло, Іван та Володимир, які пройшли війну пліч-опліч. Якщо пригадати, коли перше вирішили піти на фронт, от саме всі разом так, і що починалася ваша дружба? З Іваном ми познайомилися в 13-му році на військкоматі, на призовній комісії, і коли ми йшли на строкову службу. І після того ми попали в одну частину, в одну роту, і от саме після війни, після армії ми вже, як вернулися додому, трішки відпочили, і зимою вже виїжджали перший раз на свій перший бойовий виїзд. Володимир, і він був, до нас приєднався був трошки пізніше. От, але з самого початку то ми починали двоє, от саме перший наш такий, можна сказати, зазів в бойовому МСС. Познайомилися ми насправді в Тернополі з Павлом. Іван вже, правда, він так само у нас з Тернополя, з Петриківни, він під'їхав вже на базу. Ну, ми сильно так, до речі, не дружили в Тернополі, я говорю про Павла. От іменно вже як попали, тобто багато часу, багато спілкування, я зрозумів, що він дуже крутий. Якби не Павло, я би поїхав додому, я би не поїхав на ротацію, тому що було дуже скучно, треба було рідної душі, а рідна душа все ж таки підійшла. Де відбувався перший бій? Особисто мій перший бій пройшов неподалік міста Красногорівка. Той час це була рідкість, але ми зустрілися з групою ДРГ противника. І фактично від 5-ї ранку до 6-ї, 7-ї ми відбивали їхні атаки. Так було, перший бойовий досвід і почався. Перший бій, реальний, це Мар'їнка, серпні 16-го року. Це була... Ну, буквально перші дні, це ми були з Іваном, це досить таки потужна нічна піхотна стичка, де мені було дуже страшно, контакт порядка 25-30 метрів. Добровольці з перших днів війни саме прийняли бій на себе. І якщо взяти, як допомагала дружба на війні і пригадати саме перші дні, які були труднощі? Самі перші дні такі труднощі були, коли ти попадаєш у ту зовсім таку незнайому обстановку бойову. Навколо тебе, там над головою, тобі постійно свистять кулі, постійно може там відбуватися приліт міни або чогось такого навіть важчого. І з того часу, якось, якщо не чути підтримки з боку якоїсь дружньої, там, що тебе навіть можуть розтримосити або сказати, там, щоб підтримати, чи там навіть банально там, подати якогось патрона, чи ти знаєш, що у тебе спина завжди прикрита. От, саме така найважливіша для мене була це підтримка в перші дні, коли тобі дуже важко привикнути до того нового, але треба привикати і треба було досить таки швидко привикати. На фронті воювали всі разом, так, троє друзів. Коли саме відчули такий момент підтримки друга, що от добре, що є людина, яка завжди підтримує? Взагалі, от бойові побратими – це якби новий вид дружби. Це коли ти знаєш людину 2 тижні, да? А вона вже тебе запрошує в гості, в баню, вона в будь-який момент тобі допоможе. Це... Люди дуже швидко зближуються. Тобто ти знаєш 1-2 дні, а довіряєш їй як собі. Ну чому? Тому що в тебе, в принципі, і вибору особливого немає, чим не довіряти. Но іменно дружба на війні – це одна із найміцніших друзів. Дружб. Мої от друзі, яких я знаю декілька років, все ж таки, мені здається, що там не настільки близькі і довірливі відносини, як пацани, з якими там місяць-півтора. Таку дружню підтримку відчували постійно, коли ти знаєш, що коли не лягаєш спати, сам в бліндажі, що людина не засне, що свій друг, він, якщо потрібно, поможе, що ми разом готувалися, я знаю, що коли мене поранять чи ще щось, він надасть мені допомогу, там витягне і в будь-який момент зможе мені допомогти чи замінити мене. Знаєш, один раз ви поїхали без друзів, так, на війну, і що сталося? Ну, виносили ми також товариша, побратима, його було поранення в живіт. Ну, пішли ми його виносити, і відповідно, коли поверталися, вийшовся приліт протитанкової ракети в метрі півтора від мене, і фактично мене, і ще 3 чоловік було поранено осколками. Якщо пригадати найважчий бій, де він відбувався? Найважчий бій для мене був, це, можу сказати, мій перший бій. Потім по інтенсивності були вже, потім траплялися так само важчі бої із використанням артилерії, мінометів і так само танкові обстріли були. Але для мене емоційно і так особисто найважче був це самий перший бій. І в опитному, коли я приїхав на позицію ще, ніби готовий, ніби готувався, і заліз в окоп,
І дуже тоді якось почало мене таке відчуття страху, почало мене зажимати. Я зрозумів, що я навіть дуже важко мені себе контролювати. Але потім прийшло таке розуміння, що якщо вже я сюди приїхав добровольцем, то, в принципі, я маю подавати навіть якийсь приклад. Бо ми тоді разом стояли з мобілізованими хлопцями з 81-ї бригади десантно-штурмової. І тоді вже взяв руками, які тряслися, взяв кулемета, почав стріляти, тоді мене вже відпустило, і то якось відчуття того такого внутрішнього страху вже почав його якось контролювати. От, не казати, що його немає зовсім, він є, але він контрольований потім. Це вже навіть той весь адреналін, який виділяється, починає йти в правильне русло, і тільки ти там, як у пісні про січових стрільців, ідеш до бою і смієшся потім вже. Іван, якщо пригадати ваш бій, який був найскладніший? У мене, напевно, найважчий бій такий був, це в Мар'їнці. Тоді тільки Мар'їнку відібрали від сепарів. І почалося таке, що я був в серпні якраз того місця, і 23-24 числа йшли важкі бої. 23 числа ворог не вважав якесь використання мінських домовленостей, ще чогось. Він бив любою артилерією, мінометами, 152-ми калібрами. І почали, що вони били по місці, де живуть ще люди, по жилих районах. І якби, 23 числа вони нам дуже сильно надали шкоди. Дуже багато постів побили всього решту. А 24-го, відповідно, їм показали трошки. Але це був самий важкий бій, бо дві сутки ми не спали нічого. Постійно були в готовності. Волонтери активно підтримували саме добровольців. Пригадайте, що чекали від волонтерів? Ну, волонтери і зараз дуже сильно підтримують наш добровольчий корпус, тому що ми не маємо ніякої підтримки з боку держави. От, хіба дозвіл воювати. От, ну, в принципі, нам більше і не треба, бо ми така є структура, створена простими людьми, і прості люди нам допомагають дотепер. І найбільше, що ми очікували від волонтерів завжди. Ну, я не знаю, мої очікування завжди хотів, щоб привезли чогось такого домашнього, якихось там пиріжків, щоб можна було якось урізноманітнити свій там раціон. А також солярку, бензин, що було таке досить таки потрібне, щоб ми могли там вільно пересуватися, там здійснювати ротації, чи коли треба десь може скочити, десь переїхати. Ну і більше так за харчування. От воно от саме так, що волонтери дуже багато привозили такого домашнього. Це такий кусочок такого домашнього тепла тако приїжджав. От це дотепер згадується. От ті пиріжки, ті вареники, які довозилися. Як рідні ставились до вашого вибору? Чи переживали, що ви на фронті? Говорили їм? Говорив зразу, нічого не приховував, казав, що я їду, щоб знали, до чого готуватися, щоб потім у випадку чого воно не було якось таким ніби ударом, що ой, Боже, як він туди попав. Старався навіть приховати, але от материнське серце, воно завжди відчуває, що щось не так. Дзвонив так, а тепер дзвони по-інакшому. Жінці так само старався, там, може, на перших порах, коли виїжджав, потім вже казав, ну, я от був там, або знали, що на сході, от часи там ротації, коли відбувалися, коли не відбувалися, то, думаю, могли навіть по дзвінках зрозуміти. І, звичайно, переживали, але якось старалися того так не показувати більше, бо вони переживають, ти переживаєш, відповідно, за те, що вони переживають. І оце воно може, як сніговий ком, воно може виростати, то переживання. Воно насправді ні до чого. Скільки, що там уготовано людині, то і буде насправді. І, ну так, це чисто людські такі почуття за дорогих людей, там переживати. Але насправді я відчував підтримку від рідних. Більше там не було таких фраз, там пожалій нас. Їхав, відправляли. Зустрічали так само, і це, можна сказати, з тою підтримкою ми проходили вже по життю. Я спочатку від батьків приховував це, там, від знайомих сильно. Я казав батькам, що їду там на полігон, на тренування. Потім випадково їхав до зони вже АТО, там, казав, що я за багато кілометрів звідти, що там немає ніяких ні пострілів, нічого, що все тихо. І були, звісно, такі моменти, що мама могла догадуватись, коли випадково прилітала міна, і ти вже не знав, а це там артилеристи бавляться, щось стріляють, чи ще хтось. А ну, вже знають батьки вже. Ну, все одно навіть не хочуть там відпускати, звичайно, але таке нема, не кажуть, що там ні, все, ти не їдеш, і вони теж розуміють це все. Які свята доводилось саме відзначати на передовій? Дні народження. Запам'ятовувалися, старалися там хлопцям зробити якісь такі подарунки, там, чи банку тушонки свічкою принести, там, ніби от так як задуть. Старалися так щось дістати, якось імпровізувати, якийсь там такий мінімальний стіл, там привітання, такі свої рідні подарунки деякі там робити. От там
нашому третьому побратиму, що з нами катався, то йому на 19 років, коли йому виповнялося на фронті, то ми йому зробили були саморобну гранату з вистріла до АГС-17. У вас як проходила адаптація? Ну, в мене так само не було якогось такого переходу, такого надламного, як в декого воно може відбуватися. Мені от було спочатку так трішки незрозуміло, я б навіть не сказав, що неприємно, але незрозуміло було бачити, що от люди ходять так мирно, все так спокійно, ну, так дивляться там, от, ти собі своїми проблемами в цій масі розчиняєшся, так ніяк. Було так незрозуміло, от чого люди так мирно ходять, коли отут війна йде. Але потім зрозумів, що ти насправді там воюєш за те, щоб люди тут могли жити своїм спокійним життям. Павло, знаєш, що дід воював також у повстанській армії, чи випадково твій був вибір, чи ні? Ну, це ще з самого дитинства в мене було це розуміння свого походження, бо прадід був сотником УПА, сотником Березівської сотні, і, можна сказати, її творцем навіть. І я вже з того часу якось себе готував до того. Зрозуміло, що настане день, коли закінчиться війна. Про що будете розповідати дітям, внукам, про які події? Ну, історії всяких розказувати можна багато, там жартівливих, там як втікаючи від гранати, можна запригувати в землю, зариватися як рід за пару секунд. Ну, звичайно, як історії, там бої всякі, можна також навіть додумувати і сказати якісь там жартівливі історії. Ну, пускати буде про що. Тобто, життя вже пройшло недаремно і згадати буде, і багато чого, і як. Скільки, в якому віці відправились на фронт? Я на фронт пішов зразу після армії, мені було тоді 21 рік. Знаєш, що хлопці відправляються на ротацію, на передову, можливо, що потрібно для хлопців, якась допомога? Так, зараз планується ротація на початку лютого місяця. І хлопців з організації «Тризуб» імені Степана Бандери, які будуть їхати на наші бойові підрозділи. І так само зараз перебуває троє чоловік з Тернополя на Маріупольському напрямі. От, і воно як хочеться просто те, що попросити, але сказати, якщо хтось має якусь можливість допомогти, то хай контакти всі є в мережі інтернет, на наших сайтах. Про що ви мрієте? Ой, таке запитання. Насправді, я все ж таки мрію, якщо от ми говоримо про війну, ну, напевно, що все стало на свої місця. І все, в принципі, стане на свої місця. Я переконаний. Що для вас особисто значить слово «друг» і «доброволець»? Ну, друг – це, як вже Іван говорив перед цим, от такому навіть військовому розумінні, це коли вночі ти відстоїш свою зміну і йдеш спати, ти лягаєш спати, і там, ти знаєш, ти маєш там своїх дві годинки поспати, але ти лягаєш і не переживаєш ні за стрільбу, ні за розриви снарядів, бо ти знаєш, що там стоїть твій друг, стоїть твій побратим, який буде свою роботу виконувати гідно, так як виконував той свій обов'язок попередніх дві години ти, коли оберігав його сон. От. А доброволець – це людина, яка, коли сталася потреба, без ніяких вагань зібрався і пішов захищати свою країну. От. Просто навіть є такий рівень розуміння. Знаю, чого він хоче, не чекає, поки покличуть, там, поки мобілізують. Ну, така своєрідна категорія воїнів українських. Не чекає, поки покличуть, не чекає там заклику з воєнкомату, просто шукає можливості виконати свій обов'язок як українця, як жителя і як володаря своєї землі. Іван? Ну, сам передак доброволець, це як свідома людина, так вище сказано, що їй не треба там запрошувати, там чекати. Вона знає, що це її земля, її територія. Вона, як особливо як доброволець чоловік, вона несе якусь відповідальність за свою сім'ю, за ну, оберігати все. І що не потрібно людині казати, там, ти мусиш піти, вона сама знає. Людина, яка вихована батьками, вихована історією, вихована суспільством свідомо. Добровольці з перших днів війни прийняли удар ворога на себе. Зараз продовжують захищати наш спокій на передових позиціях. Вони доводять, що наша армія не скорена. Ще третій півень не співав, і ще тебе ніхто не зрадив, і вже на те немає ради, але тікати Боже знав. Усі епохи і світи, як полотно.